13 дошкільних, 15 загальноосвітніх та 3 позашкільних заклади освіти готові до нового навчального року та стабільної роботи в осінньо-зимовий період. Про це інформувала на останньому засіданні виконавчого комітету виконуюча обов'язки начальника управління освіти Світлана Басюк. З її слів, у Бердичеві укомплектовано 315 класів та 128 дошкільних груп, у яких загалом займається більше 10 тисяч дітей. Вперше сіли за шкільні парти 935 першокласників. Створено умови для навчання дітей з особливими освітніми потребами. На базі шкіл номер 1, 4, 10, 11, 14 та 18 організовано роботу 6 логопедичних пунктів. Забезпечено функціонування 32 санаторних груп та груп спеціального призначення на базі всіх загальноосвітніх дошкільних навчальних закладів міста. Навчання і виховання 76 дітей, які потребують соціального захисту і мають вади фізичного чи розумового розвитку, організовано у всіх навчальних закладах за індивідуальною формою навчання. Відкрито 2 спеціальні класи, 3 та 4, на базі загальноосвітньої школи номер 1, та 2 класи 1 та 2 на базі загальноосвітньої школи 1 ступеня номер 18 для навчання дітей з вадами психофізичного розвитку. На рівні минулого року забезпечено стабільну роботу закладів позашкілля. У 43 гуртках Центру позашкільної освіти імені Разумкова задіяно більше 2 тисяч дітей. Повністю завершено реконструкцію дитячо-юнацької спортивної школи імені Лонського. Важлива складова підготовки до нового навчального року – забезпечення шкільними підручниками. Управління освіти і науки продовжує процедуру закупівлі підручників для учнів 4-х і 7-х класів. На це із міського бюджету виділено понад 138 тисяч гривень. Також 155 тисяч гривень передбачено коштів державної освітньої субвенції на закупівлю підручників. Укладено договори із 7 видавництвами на суму 210 тисяч 419 гривень. І попередня оплата вже становить 68 тисяч 917 гривень. Станом на сьогодні уже одне видавництво надіслало підручники по цій процедурі закупівлі. Нестачу підручників, каже Світлана Басюк, у школах навчились компенсувати електронними книгами, конспектами, ксерокопіями. Проте, наголошують, жодних підручників батьки купувати не повинні. За традицією минулих років усі учні перших-четвертих класів та діти пільгових категорій забезпечені безкоштовним гарячим харчуванням за рахунок коштів міського бюджету. Управлінням освіти і науки вжито всіх організаційних заходів і забезпечено харчування у новому навчальному році за рахунок коштів міського бюджету учнів перших-четвертих класів у кількості 3700 дітей, 120 дітей пільгових категорій 5-11 класів, 150 дітей дошкільних навчальних закладів теж пільгових категорій і 264 дитини дошкільних навчальних закладів з багатодітних сімей на 50% звільнення від оплати за харчування. Готувати заклади до нового навчального року – це й вчасно перевірити матеріально-технічну базу, провести капітальні та поточні ремонти. Чимало зроблено, все ж лишаються питання, над якими слід попрацювати. У зв'язку із запровадженням предмету інформатики у початковій школі є необхідність створення нових комп'ютерних класів, а також оновлення діючих. Потребують капітального ремонту спортивні зали школ номер 1, 7, 10, 14, 15. Потребує негайної реконструкції котельня школи номер 17. УЗОШ номер 5 слід здійснити капітальний ремонт туалету з облаштуванням внутрішнього переходу з приміщення школи. Значних затрат потребує реконструкція комерційних вузлів обліку газу. Необхідно здійснити реконструкцію комерційних вузлів обліку газу в закладах, що споживають природний газ та мають власні котельні. Школа номер 6, 8, 11, 17, дошкільний навчальний заклад номер 5 та 17. І ці нові правила обліку забирають левову частину бюджетних коштів. Більше того, всі видатки на утримання приміщень закладів освіти нестиме на собі міський бюджет, нагадує міський голова, і дає доручення вчасно завершити ремонт та перевірку систем опалення, водопостачання, утеплення, а також продовжити впровадження енергозберігаючих технологій. Ми вводимо щоденний режим моніторинг по використанню енергоносіїв в розрізі кожного навчального закладу. Я просив би керівників звернути на це увагу. Ми повинні утримати всю мережу, забезпечити навчальний процес і зберегти всі заклади освіти. Оце наше завдання на цей рік.